Ох, і втомився я. Цілий день готував подарунки для чемних діточок. А я знаю, хто добре поводився цього року. Адже в мене все-все записано ось у цій книзі. Вітаю тебе, люба Меланія. Ти велика розумниця, допомагала рідним з усіма хатніми справами, а ще була доброю і слухняною дівчинкою. Тому я хочу подарувати тобі святковий набір з улюбленими солодощами Kinder всередині, а передам я тобі його через твоїх любих батьків. А ще я знаю, що майбутній рік буде для тебе особливим та радісним, тож будь чемною і наступного року знову отримаєш від мене подарунок. Веселих свят і смачнющих подарунків тобі і твоїм рідним!